Мета консультативної місії Європейського Союзу – посилити та підтримати реформи сектору цивільної безпеки України. Її представники прибули до Чернігівщини, аби допомагати області у реформуванні правоохоронних органів, судової системи та прокуратури. В принципі, мені озвучили завдання місії по створенню громадської безпеки, по створенню, по реформуванню міліції, поліцію, по реформуванню судів, і що місії буде надана методологічна допомога, етапи реформування по створенню громадської безпеки для жителів області. Представники місії працюють на Чернігівщині вже 3 тижні. Кажуть, побачили, що суттєвих проблем тут немає. Та все ж область прикордонна, тому потребує особливої уваги. Зараз Чернігівщина вже стала на шлях реформування правоохоронної системи. В наступному році вулиці патрулюватиме нова поліція. Місія Європейського Союзу консультуватиме керівництво області, як перейти від старих структур до нових. Гражданин має бути в центрі уваги всіх госструктур і в першу чергу правоохоронних органів. Представники місії кажуть, що будуть ретельно вивчати ситуацію у секторі цивільної безпеки Чернігівщини, визначатимуть прогалини та успіхи проведення реформ, які надалі будуть внесені у стратегічні рекомендації для української влади. Успіх реформи – це прийде, якщо всі ці умови удовлетворені одновременно, значить, це нова структура, нова робоча методика, современная подготовка или преподготовка кадров и, конечно, подходящие финансовые и логистические ресурсы. Окрім Чернігівської, експерти консультативної місії Європейського Союзу наразі працюють у Івано-Франківській, Запорізькій та Вінницькій областях.